У Кам'янському прийшла перша зустріч учасників тренінгової програми розвитку підприємництва. Загалом зібралося 20 молодих людей. У міськраді кажуть, цей захід проходить у місті вперше. Але місцева молодь активна і ініціативна, тому переконані, буде продовження. Презентуючи проєкт, організатори наголошували, тренерами стануть представники відомих компаній. Зокрема, досвідом побудови та розвитку власної справи поділяться і підприємці Кам'янського. Навесні цього року ми підписали меморандум з Київським центром розвитку корпоративно-соціальної відповідальності. З цими партнерами, власне, проробили цю тренінгову програму, намагалися зробити її максимально практичною. Ті 20 людей, які подали свою ініціативу, пройшли певний відбір. І сьогодні, і протягом наступного місяця вони вже будуть вивчати такі тонкощі ведення свого власного бізнесу, свого підприємництва. Одна з учасниць проєкту, Ксенія, розповідає, вже має деякі ідеї для відкриття власного бізнесу. Сподівається, що тренінгова програма допоможе їй краще оцінити свої можливості та перспективи. У мене є така ідея розвитку бізнесу. Вже, але я точно ще не знаю, чи підійде це мені, чи зможу я справді керувати великим колективом. Тому для мене ця програма – це чудова можливість зрозуміти, розібратися в собі. І якщо так, тоді розвивати в цьому напрямці далі і реалізовувати свої цілі. Має плани на майбутнє і кам'янчанка Поліна. Дівчину тішить, що місто розвивається і в цьому активну участь бере місцева молодь. Я вже майже рік займаюся створенням графічних плакатів, бюлетнів, меню, візиток, створення інстаграм-постів та оформлення сторіс. Мені це цікаво, мені це вдається, тому я хочу спробувати розпочати свій бізнес і вирішити, чи є сенс надалі мені продовжувати це робити. На учасників програми чекає велика кількість спеціалізованих майстер-класів та цінний досвід бізнесменів-практиків з усієї України. Серед основних тематичних напрямків – пошук натхнення, планування та бізнес-аналіз, фінансова і юридична грамотність, презентація бізнес-ідей, пошук інвестицій. Після тренінгу молодь презентує свої проєкти потенційним інвесторам. Альона Вітрова, Анна Шостак, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий».